І про це і поговоримо з Юрієм Пойтою, керівником секції Азійсько-Тихоокеанського регіону Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане Юрію, власне, Китай ніколи не приховував свою готовність взяти під контроль Тайвань, навіть якщо це доведеться робити військовим шляхом. І з огляду на те, що США підтримує принцип єдиного Китаю, тобто не визнає Тайвань окремою державою, якою, на вашу думку, може бути роль Збройних сил Сполучених Штатів у потенційному конфлікті? Насправді, звичайно, я абсолютно згоден з тим, що відповідно до низки документів, в тому числі політики одного Китаю та принципу єдиного Китаю, ми розуміємо, що Тайвань є частиною Китаю, він не є окремою державою. І Тайвань, і Китайська Народна Республіка, вони повинні бути ніби як одним цілим. Але ми розуміємо, що є різні інтерпретації насправді на цього принципу, тому що відповідно до інтерпретації Сполучених Штатів Америки об'єднання може відбутися без проблем, проте воно повинно здійснюватися виключно мирним шляхом і не може здійснюватися в односторонньому порядку. По-друге, звичайно, Сполучені Штати Америки та більшість країн світу не визнають Тайвань як окрему державу, проте здійснюють з ними економічні зв'язки та технологічні зв'язки і так далі. І ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, звичайно, продовжували і досить інтенсивно проводили і будували зв'язки з Тайванем, в першу чергу стосовно економіки, стосовно технологій і стосовно оборонно-промислового комплексу, військового співробітництва. Тому, звичайно, роль Збройних сил Сполучених Штатів Америки стосовно Тайваню, вона є дуже-дуже серйозною, тому що ми розуміємо, що США, вони залишаються все ж таки таким гарантом безпеки Тайваню, які не дає можливості для силового встановлення контролю Китаєм над Тайванем, по-перше. По-друге, ми розуміємо, що Збройні сили Тайваню – це все ж таки побудовані виключно на американських технологіях, на американських платформах і так далі. Тому роль, звичайно, оборонно-промислового комплексу та Збройних сил Сполучених Штатів Америки наразі для Тайваню є досить серйозною. Ну, тобто конфлікт все-таки може розпочатися, враховуючи те, що зараз біля берегів Тайваню КНР розпочала військові навчання? Я думаю, що ймовірність, звичайно, збільшується, тому що ми спостерігаємо загострення такої риторики вищого політичного керівництва, в першу чергу китайського керівництва, стосовно того, що Китай буде готовий, не буде сидіти склавши руки, і буде готовий навіть застосувати силу, застосувати народно-визвольну армію Китаю для захисту своїх інтересів. Але я не думаю, насправді, я не думаю, що поки що ми спостерігаємо такий незворотній тренд на загострення ситуації, тому що обидві сторони, як Сполучені Штати Америки, так і Китай, поки що не зацікавлені в розв'язанні і переході цієї кризи до реального військового конфлікту. Насправді, Китайська Народна Республіка ще не готова для встановлення контролю над Тайванем військовим шляхом. За оцінками, наприклад, тайванських військових спеціалістів, для Китаю це потрібно ще не менше 5 років для військового будівництва і створення таких військових платформ, бойових платформ, в тому числі військово-морських сил, ракетного озброєння, ядерного компоненту, яке би дозволило здійснити таку успішну операцію. Для Сполучених Штатів Америки так само невигідна ця ескалація, і ця ситуація, яку ми зараз спостерігаємо, вона є насправді досить такою складною для обох сторін. Тому що і Китай, і Сполучені Штати Америки, вони повинні якось реагувати на цю ситуацію, але в той же час вони не можуть втратити обличчя. Але я не думаю, що може бути, звичайно, загострення, може бути такий сценарій, але я не думаю, що він призведе до військового конфлікту між двома державами. Але, тим не менш, Китай заявляє про те, що якщо в Тайвань прилетять представники США, вищого рівня, то Китай навіть готовий прервати дипломатичні стосунки на вищому рівні зі США. Це серйозна заява. Насправді це не є чимось новим, тому що ми, якщо подивимось на ті кризи, які відбувалися раніше, насправді це було десь в 95-96 роках, після того, як відбувся аналогічний, приблизно такого самого рівня візит. Навіть був відкликаний посол Китайської Народної Республіки Сполучених Штатів Америки. Після цього були і розпочаті масштабні військові навчання, в тому числі з використанням балістичного озброєння, балістичних ракет і так далі. Після цього це все ж таки за рік, за два приблизно врегулювалося, і сторони не перейшли до такого військового протистояння. Тому, звичайно, Китай наразі він буде демонструвати свою готовність до рішучих дій. Він буде застосовувати різні тактики, методи, в тому
тому числі інформаційного характеру, в тому числі таких жорстких заяв вищого політичного керівництва, в тому числі демонстрації своєї сили, в тому числі там абсолютно різні можуть бути різні такі способи залякування або способи примусу. Але я думаю, що все ж таки Китайська Народна Республіка, вона військова, вона не зацікавлена в тому, щоб розпочати такий військовий конфлікт, тому що він не принесе їй насправді ніяких вигід, і він не закінчиться, скоріш всього, військовою перемогою Китайської Народної Республіки. Тому, звичайно, і ми маємо розуміти, яким чином ще наразі Китай проводить свою тактику по відношенню до Тайваню. В Південно-Китайському морі її називають так званою операцією «Сірих зон», при якій Китай здійснює якісь дії в різних сферах, інформаційні, військові і так далі. Проте він не переходить тих ліній, при яких ці дії могли б інтерпретуватися як бойові дії, як перехід до військового стану. Тому Китай, він, звичайно, намагається посилювати, скажімо так, свої зусилля, але він намагається не переходити тих червоних ліній, які наразі є. Пане Юрію, от ви кажете, що Китай все-таки може розпочати цей конфлікт, але він не готовий до цього військового конфлікту саме своїм обладнанням, військовою підтримкою. Якщо теоретично цей конфлікт розпочнеться, чи може Китай звернутися до Росії за підтримкою? Я думаю, що це ймовірно, і якщо цей конфлікт розпочнеться, справа в тому, що він може відбутися і навіть без плані вищого політичного керівництва, без плані вищого військового керівництва. Тому що наближення Збройних сил Сполучених Штатів Америки до Збройних сил Китайської Народної Республіки, це збільшує ймовірність їх зіткнення, збільшує також ймовірність неправильної інтерпретації тих або інших дій, що може призвести до початку, скажімо так, якихось військових дій і так далі. Після цього, звичайно, може бути виникнути така ситуація, що вона вийде з-під контролю, і обидвом сторонам потрібно буде якось реагувати, потрібно буде перекидати війська і так далі. І, звичайно, в такому разі, при такому сценарії, Китайська Народна Республіка може звернутися до Російської Федерації, вона буде обов'язково шукати собі військових союзників, і Російська Федерація може бути одним із таких союзників, тому що ми маємо розуміти, що Росія, незважаючи на те, що більшість її сухопутних військ наразі задіяні в війні проти України, проте військово-морський компонент, він залишається поки що майже не задіяний, окрім Чорноморського флоту. Тому, звичайно, Росія може надати допомогу в якомусь форматі. Це не обов'язково може бути бойові дії, це можуть бути і демонстрація військової присутності, наприклад, за допомогою свого флоту, який розташовується там, в тому регіоні. Це, звичайно, це має негативні наслідки для України, тому що Росія в такому разі зможе звернутися до Китаю для надання військово-технічної допомоги, наприклад, стосовно війни проти України. Наприклад, це може стосуватися обміну розвідувальною інформацією за допомогою китайських супутників. Це може також стосуватися, наприклад, передачі озброєння військової техніки, новітнього озброєння, яке потрібно Російській Федерації, наприклад, безпілотники, засоби розвідки і так далі. А як економічно, якщо почнеться цей конфлікт, як економічно на собі відчує це, власне, і Європа, і світ, і Україна? Звичайно, це будуть катастрофічні наслідки для світової економіки, тому що Тайвань, звичайно, є одним із ключових елементів ланцюгів поставок і виробничих ланцюгів, в першу чергу мікроелектроніки та технологій, IT-технологій. І, звичайно, виключення, скажімо так, Тайваню з цих ланцюгів, цієї світової економіки, призведе до серйозних, дуже серйозних технологічних наслідків, економічних наслідків і так далі. Тому що Тайвань, все ж таки, він є островом, і його блокада за допомогою військово-морських сил, вона є набагато простішою, ніж блокада, наприклад, України з боку Російської Федерації. Тому що Україна, все ж таки, має досить серйозні, досить довгі сухопутні кордони з іншими країнами. Тому така блокада, вона, звичайно, може призвести до дуже серйозних наслідків. Я не готовий оцінювати їх якимось за допомогою якихось цифр, за допомогою розрахунків. У нас їх немає. Але оцінюючи те, що Тайвань є досить таким важливим, дуже важливим виробником IT-матеріалів і так далі, це завдасть дуже серйозної кризи. Ми наразі бачимо, як ситуація навколо України, як російсько-українська війна наразі призводить до продуктової кризи, і навіть може виникнути голод у низки країн світу, відповідно до оцінок Організації Об'єднаних Націй. Так само дуже серйозні наслідки можуть виникнути у зв'язку з загостренням ситуації навколо Тайваню.
Пане Юрію, почули вашу думку. Дуже вам вдячні за те, що знайшли час долучитися до нашого марафону. Гарного вам дня. Це був Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння.